Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 21 березня, понеділок. Це 753-й день анексії Криму. Сьогодні в російському Донецьку Ростовської області оголошують вирок у справі Надії Савченко. Суддя заявив, що на це піде 2 дні. У місті посилені заходи безпеки. Надія заявила, їй не цікаве рішення і вирок суду. А сам процес вона вважає безправним і незаконним. Она сказала, что она не намерена признавать этот приговор, каким бы он ни был, никак. Она не собирается на текущий момент обжаловать, подавать апелляционную жалобу. Мало того, она уверена, что тот уровень поддержки в мире, связанный с ней, неизбежно должен привести к ее освобождению. И она считает, что если сейчас она даст слабину, то это только отсрочит ее освобождение и возвращение домой. Она сказала знаменитые слова из Солженицына и Шаламова: «Не верю, не боюсь, не прошу». Это вот то, что сейчас из себя представляет Надежда Савченко. Поэтому какой бы приговор российский суд не вынес сегодня или завтра, на нее он не будет иметь никакого влияния. Она также намерена по истечении 10 дней после вынесения приговора объявить сухую голодовку. Вот я сейчас в зале суда отговаривал ее от этого. Нет, бесполезно. Ее цель и требования остаются прежними. Она должна быть освобождена, она должна вернуться домой. Поэтому, если у нас хотя бы будет половина стойкости, которая есть у Надежды, то я уверен, что в конечном счете мы победим. На суд до Савченко не пускають українських правозахисників. Зокрема, в'їзд на територію Росії до 2021 року заборонили уповноваженій президента України з питань мирного врегулювання ситуації на Донбасі Ірині Геращенко. Вона їхала до Донецька у складі групи, сформованої за прямим розпорядженням президента України Петра Порошенка. У групі депутати-члени ПАРЕ та інших міжнародних організацій. Суд хоче заарештувати керівника громадянського корпусу «Азов Крим» Станіслава Краснова. Його справу продовжують розглядати в Шевченківському райсуді Києва. Прокуратура вимагає змінити йому запобіжний захід з домашнього арешту на взяття під варту. Суд триває ще з суботи. Сьогодні ввечері закінчуються 72 години, протягом яких суд мав ухвалити рішення. Судовий процес затягується. Спочатку засідання було призначено на 12:30, потім перенесено на 2 годину. І після того, як справу почали розглядати, захист підозрюваного вимагає часу для ознайомлення з матеріалами справи. Оголошена годинна перерва. Слідчим суддею було прийнято рішення про накладення арешту на все вилучене майно. Велика сума грошових коштів в доларах, в гривні, російські рублі, білоруські рублі. Були вилучені також певні рідини, які передані на експертизу для встановлення, чи могли вони бути елементами вибухових пристроїв, вибухівки. Також було вилучено, на даний час не встановлено слідством, чи це макет, чи це мисливська зброя, чи вогнепальна, АКСУ-74. Проводиться дослідження, проводиться експертиза, буде висновок, ми будемо розуміти, що саме це таке. По всім вилученим, по документам, по речовинам, по грошовим коштам призначена експертиза, яка на даний час триває. Поки що висновки експерти свої не дали. Ми їх очікуємо. Прокуратура в своєму клопотанні вже все повідомила, що вона вимагає. Це саме, я повторю, ми просимо змінити міру запобіжного заходу з домашнього арешту на взяття під варту. Теракт у Стамбулі, який стався 19 березня, здійснив член терористичного групування «Ісламська держава». Про це заявив міністр внутрішніх справ Туреччини Ефкан Ала. В суботу на туристичній вулиці Істікляль терорист-смертник підірвав бомбу. Жертвами вибуху стали 5. Ще 36 отримали поранення. Раніше, 13 березня, в центрі Анкари стався вибух у одного з офісів прем'єр-міністра Туреччини в момент великого скупчення людей на автобусній зупинці. Теракт забрав життя 37 осіб. Ще 125 були поранені. Згідно з інформацією, що мені надали, ця особа не була у переліку людей, що їх розшукувала поліція або жандармерія. У Криму під дорогою утворилася печера. Яму більше метра виявили на єдиній дорозі в Сінапне і Верхоріччя. Місцевий житель зняв на відео, як заміряє глибину ями.
У вересні 2014 року на автодорозі Сімферополь-Миколаївка сталося ДТП. Автомобіль «Жигулі» упав в яму, яка утворилася на дорозі. В автомобілі знаходилося 8 людей. 5 пасажирів загинули на місці. 3 потрапили до реанімації. Опускаем палку в яму в центр земли. Опускай. Как-то так. Вынимаем. Теперь попытаемся с помощью фонарика обозреть глубины ее глубин. Вот такая вот замечательная ямка, которая рано или поздно превратится в то, что уже было на Симферопольской окружной. То есть там такая себе мини-пещера. И очень скоро кто-то с веселым улюлюканьем уедет прямо туда. Как вам будет на туристическом автобусе погрузиться во все бездны крымских подземелий, стать невольными спелеологами? Крим – сир у мишоловці. Кримський блогер і громадський активіст Ілля Варламов розмістив на своїй фейсбук-сторінці плакат, який з'явився в Москві. Свою публікацію Варламов підписав без гасел, але з безкоштовним Кримом з сиром в мишоловці. Цим записом користувачі Фейсбук поділилися понад 1000 разів. Збиток України від анексії Криму становить понад 1 трильйону гривень. Про це на брифінгу повідомив головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. Він зазначив, що до суду направлено 27 обвинувальних актів, у тому числі 7 актів проти громадян Росії. Вартість об'єктів, які були втрачені державою України внаслідок анексії півострова Крим. Попередній доведений попередніми висновками фахівців, а також експертиз, розмір збитків, завданих українській державі в результаті анексії Російською Федерацією півострову Крим, становить понад 1 трильйон гривень виключно вартості нерухомості та інфраструктури державних підприємств без врахування територіальних втрат, а також приватної власності на території півострова. У Празі пройшов мітинг на підтримку кримських політв'язнів. В рамках фестивалю «Крайміан СОС» 19 березня пройшов мітинг «Хода» на підтримку кримських політв'язнів і проти анексії Криму. Московський театр ДОК зіграв виставу «Заручини» по матеріалам судової справи над режисером Олегом Сенцовим. Історик Гульнара Бакірова прочитала лекцію про депортацію кримських татар 1944 року. А на площі Миру у Празі відбувся мітинг на підтримку кримських татар. У Києві відсвяткували Навруз – давнє свято весеннього сонцестояння та Нового року. У залі Київської мерії зібралися представники багатьох тюркських та персидських народів, які шанують Навруз. Колонна зала Київради перетворилася на східний базар. Тут шумно, весело та повно людей. Киргизи показують вироби з повсті, гобелени і самотканні килими. Ними прикрашають оселі під час святкування Навруза. Представники Киргизстану на свято прийшли в яскравих національних костюмах. Байбиче, ну, как бы в вашем понимании, бабушка, ну, мама уже старшая, как бы, да, одеваются на таких больших праздниках. Женщины нашего возраста одеваются так, сидят. Мы в почете и уважении, как говорится. Завітайте, попробуйте нашу кухоньку. Азербайджанка Аюза приміряє казахський головний убір. Розповідає, вже 21 рік мешкає в Києві, але Навруз залишається її улюбленим святом. Шакер-бура, пахлава, все приготовили, все сладости накрыли, все столы, все красиво, ждем гостей. Таджики зустрічають гостей з хлібом та пророслим зерном, яке символізує початок нового життя, тепло, достаток і здоров'я. Гости, которые приезжают к нам, обязательно мы должны их так накормить, чтобы им было приятно. Во-первых, вкусно, мед, это везде вкусно, и наш хлеб, чтобы попробовали. Делать сумалак. Сумалак – это такая еда такая, там они крутят 12 часов. Женщины готовят, да, это очень вкусно. Представники Туркменістану заглядають в гості до узбеків, смакують самсу. Мы как соседи с Узбекистаном, у нас тоже так и есть, но у нас большие самсы. Мы туркмены сами, я из Туркменистана. Это самцы из Турции, и с этого, как его, я имя просто не знаю как. Это как диетическое, да, для женщин, как бы, скажем, которые держат, как бы, диету. Для них это.
Після дегустації страв, народні танці та музика. Кримськотатарський музикант Джеміль Каріков на святі представляє Туреччину. Розповідає, у зв'язку з трагічними подіями цьогоріч Навруз турки святкують скромно. Пришлось сыграть историческую песню, связанная. Эта песня была связана с битвой при Чанаккале. Во всем турецком мире эту песню очень хорошо знают. Кстати, она есть в репертуаре и крымско-татарских музыкантов. Святкували Навруз і кримські татари. На громадянській блокаді співали та танцювали. Будут у нас еще праздники, будут еще лучше в форме проходить, и будут проходить они, конечно же, свободных от оккупации землях в нашем родном Крыму. У 2010 році Генасамблеєю ООН 21 березня був оголошений Міжнародним днем святкування Навруз. ЮНЕСКО включило свято до списку нематеріальної культурної спадщини людства. Наталка Калінка, Ельдар Сетаров, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Кримчанка завоювала медалі на Кубку світу в Португалії. Українська гімнастка Ганна Різаддінова виборола 2 золоті та 1 срібну медалі для національної команди. 2 золоті медалі отримала за вправи зі стрічкою і вправу з булавами, а срібну – по загальному заліку в багатоборстві з художньої гімнастики на етапі Кубка світу. Українська співачка Джері Хейл виконала кавер на пісню Джамали 1944. З цією піснею Джамала представить Україну в фіналі конкурсу Євробачення 2016, який відбудеться у травні в Швеції. Після фіналу національного відбору в інтернеті з'явилося безліч каверів на пісню 1944. Зокрема, свої варіанти цієї композиції представили львівський гурт Red Snakers, піаніст Віктор Данилюк і британський вуличний музикант Денні МакЕвой. Where's your mind? Humanity cries. You think you're gods, but everyone dies. Swallow my soul. Our souls. Yaşlayın mataya olmadı. Ben bu yerde yaşamadım. Наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск «Заман» з Ельдаром Курцеїтовим та дізнавайтеся більше. Залишайтеся з АТР. До побачення.